Коломию називають маленьким Львовом, а часом і маленьким Парижем. Та останнім часом столицю покуття можна вважати маленькою Венецією, адже вулиці міста все частіше нагадують потічки, а не дороги. Та чи приваблює гостей міста та й самих коломиян така родзинка? До нас у редакції звернулись мешканці вулиці Косівської. Люди нарікають. Близько десятка років дорога на цій вулиці, коли йде дощ чи тане сніг, все більше нагадує річку, а не вулицю. Цією дорогою до центральної районної лікарні чи до центру міста йдуть і їдуть чимало людей з мікрорайону Міцкевича-Січинського. Та на шляху у людей водяна перешкода, нарікає мешканець вулиці Петро Кучірко. Дощі як йдуть. Ну тут взагалі з хати не можна вийти. Жінки з колясками йдуть у лікарню. Навіть було таке, що я допомагав переносити коляски з дітьми, бо учоба ти взув. І вже проска дитина, я каже, не всі мають машини, що можуть проїхати до лікарні. І того року зробили. Привезли отут усе, коротше, 4 мази. Від початку до кінця розтягнули, затягнули грейдер. Грейдер ще гірше наробив. Та тут люди і діти йдуть вечором після школи, так як зимою. Та тут неможливо пройти. Зараз то, що світло є, ще можна пройти. А якщо б світла не було, тут недавно я на моїх очах. Оці колобані людина на ровері упала серед води. Мешканець вулиці Роман Коба пояснює, що така ситуація з дорогою склалась через проведення каналізації та через реконструкцію мостика над річкою Радилівка. Тому частина вулиці опинилась у ямі, нарікає пан Роман. Почалося це, коли ця Косівська до потоку, до як це називається? Чорний, до чорного потоку був асфальт. Потім там труби були поганенькі і поміняли на другі труби, але поклали більшого діаметра, а не вглубили на цю різницю. Там взагалі труби. І зробилося вище. І зараз горб. Ми опинилися в ямі. У прямому ефірі ми запитали заступника міського голови з комунальних питань Богдана Федорука про ситуацію на вулиці Косівській. Пан Богдан запевнив, що вже найближчим часом яму у дорозі комунальники засиплять шутром та гравієм. Це було зауваження, як фоси робити. Їх було робити треба 30 років назад, а не сунути перекани на 2 метри від ваших ділянок. А звичайно, що... Щоб різати фоси, нам потрібен автогрейдер. У нас є грейдер на полігоні екології, але він є малий. Він дуже погано ріже цілину. Він не призначений для цього. Але ми працюємо над тим, щоб купити середній грейдер. І там, на тих вулицях, де ми можемо нарізати фоси, і де ми можемо спланувати дорожнє полотно, ми це зробимо. Ну там, де стоять огорожі, ми ж не будемо валити огорожі. Але в першу чергу, щоб звинувачувати когось, ну нема та якби змісту когось звинувачувати чи комусь попрекати. Це просто там, де є можливість відновлювати дорогу. Я не бачу змісту вертатися назад. Проте засипати яму, переконані люди, не вирішить проблему остаточно. Адже неодноразово і вирівнювали грейдером дорогу, і підсипали гравієм. Та з року в рік частина вулиці знову затоплює. Та це вже купа років. І вже тут засипають. Ну що це, засипали, машини проїхали і це забрали, бо ця яма звідси забирає. Бо вода немає куди діватися. Якщо раз нема води куди діватися, значить, що розмиває дорогу. Це всі знають. Якщо нема ні ровів, нічого, ні каналізації, значить дорога пропадає. Таке саме і тут. І нема куди. Це треба щось зробити конкретно. На жаль, таких вулиць у місті чимало. Поганий стан доріг – проблема як центральної частини міста, так і околиць. Сподіватимемось, що наші дороги вже найближчим часом відремонтують якісно та совісно.